Це ніби дежавю. Ще одна колона росіян у Курській області спалена дощенту. Росіяни перекидають на прикордоння тисячі солдатів. А Генштаб ЗСУ показав кадри перших годин збройної операції. Про це і не тільки у свіжому випуску на каналі «Сейчас». Підпишіться, і ми починаємо. У російській Курській області розбито ще одну велику колону Збройних сил Російської Федерації. Бавовна наздогнала ворожих вояків під Кореневим. Про це пишуть у п'ятницю 16 серпня «Зет-пабліки». Це ж підтверджують і так звані воєнкори. Зокрема, Романов у своєму телеграм лайкою покриває, очевидно, російське командування, яке, цитую, «так і не відучилося водити колони». Ще один путініст пише, цитую, «під Коренево сталося рівно те ж, що й під Рильськом. Нема на війні гірша біди, ніж ідіоти-командири. Ворог помилок не прощає». Кінець цитати. Нагадаю, рівно тиждень тому ударом, як стверджують пропагандисти «Хаймарс», була накрита колона біля Рильська Курської області. У металобрухт перетворили 19 одиниць техніки, переважно «Урали» та «Камази», які перевозили особовий склад. Після другого масштабного фіаско противника, за інформацією українського журналіста Дениса Казанського, відомо про багатьох загиблих. Та й серед росіян у мережі вже багато коментарів, мовляв, історія повторюється, а помилки нічому не вчать. Курська операція триває вже 11-й день. За даними CNN, окупанти перекинули з фронту вже кілька тисяч солдатів на своє прикордоння. Про це повідомили двоє американських військових високопосадовців. Однак на Курщину вони переміщають непідготовлених бійців. Переміщення російських військ із України не означає, що Путін відмовився від операцій у північно-східній частині України або на півдні, зазначає речник Ради національної безпеки США Джон Кірбі. Крім того, кількома днями раніше у Sky News зафіксували, що російські окупанти направили велику кількість бойових літаків до аеропорту Курськ, який знаходиться за кілька кілометрів від обласного центру. Супутникові знімки, зроблені 14 серпня, показують 14 вертольотів, припаркованих по всій довжині аеропорту. Також видно 4 винищувачі. Втім, Штати все одно не погоджуються дати дозвіл ЗСУ використовувати ракети «Атакамс» для ударів по Курській області. Причина не в можливій ескалації, а в обмеженому запасі далекобійних ракет, які США воліють направити на удари по Криму. Йдеться у матеріалі того ж CNN. Разом з тим, зелене світло дала Канада. CBS News повіщає про те, що Україна отримала дозвіл використовувати канадську зброю на території РФ. Далі цитуватиму заяву речниці Міністерства оборони країни Андре Ан Пулен. «Українці найкраще знають, як захищати свою батьківщину, і ми прагнемо підтримувати їхню спроможність. Канада не має жодних географічних обмежень щодо використання військового обладнання, яке ми передаємо Україні». Кінець цитати. Тим часом у Генштабі ЗСУ показали унікальні кадри перших годин наступальної операції у Курській області. День, який увійде в історію російсько-української війни. Ретельна підготовка, планування, раптовість, бойовий дух та інформаційна тиша стали визначальними на початковому етапі операції. Тепер усе залежить від стійкості українського солдата всіх родів військ, задіяних в операції. Такий підпис залишено під відео. Напередодні головком Сирський зазначив, що українські війська в Курській області просунулися на 35 кілометрів глиб і зайняли 1150 квадратних кілометрів території Росії. Вже сьогодні, 15 серпня, українські телеграм-канали повідомляють, що село Борки на Курщині перейшло під контроль ЗСУ. Бійці опублікували відповідне фото біля Почти Росії. Тому ми чекаємо на офіційну інформацію і продовжуємо відслідковувати темпи просування Збройних сил. Аби не пропускати оновлень, раджу підписатися на канал «Сейчас» і натиснути на дзвіночок. У ніч на 16 серпня Сили оборони України атакували тимчасово окупований Крим. За інформацією видання «Крим Реалії», у темний час доби чути було вибухи у Севастополі. Неспокійно також було у місті Керч. Апогей бабахів прийшовся на пів на четверту ночі. Наскільки хлопки були потужні, оцініть самі. Очевидці бачили серед темряви сильне зарево на горизонті. Телеграм-канал «Кримський вітер» пише, мовляв, схоже, є приліт на пагорбі «Мітрідат» у Керчі, де стояв ворожий «Панцир С-1». Хоча потім автори пабліку уточнили, швидше за все над ним збивалися, а прилетіло в район автовокзалу у двори.
Після вибуху в ролі цієї локації фіксували сильну пожежу, орієнтовно на вулиці Пролетарській. Зазначу, що неподалік розташовано морський порт і судноремонтний завод. Однак, відповідно до уточнень, горіння не стосується атаки. А ось на вулиці Совєцькій у Керчі через падіння уламків пошкоджено тротуар і частково розбито дорогу. Імовірно, пошкоджено комунікацію. З-під землі б'є вода. Рух пішоходів та транспорту вулицею від перетину із вулицею Ціолковського до вулиці Дубініна перекрито, пишуть у локальних чатах. Хоча, як з'ясувалося потім, із великої імовірності сам «Панцер-С» таки вцілів, оскільки РЛС працює. Слідів попадання поряд не видно, самої установки з ракетами з місця спостереження не видно, на південних схилах слідів пожеж немає, констатує «Кримський вітер». Тим часом у Феодосії звучала сирена, а по лінії моря долинали звуки стрілянини, додають підписники каналу. Окупанти також після 3-ї години перекривали Кримський міст. Рух переправою відкрили тільки о 7:13. Кількагодинний переполох не був безпідставним. Речник Української добровольчої армії «Південь» Сергій Брачук повідомив, сили оборони уразили поромну переправу у порту Керчі. Локальні медіа додають, з неї валить густий дим. А ще неприємностей зазнало Чорноморське. Населений пункт патрулювали вертольоти і було чути стрілянину. У 4:31 у Чорноморському був вибух, орієнтовно районі бухти Вузької. Повторний бабах роздався о 4:59. За даними Брачука, постраждав російський катер. Водночас російське Міноборони відзвітувало про збиття, що пише відомство станом на ранок у своєму зведенні. Цитую. Черговими засобами ППО перехоплено та знищено 5 БПЛА літакового типу над акваторією Чорного моря. Крім того, черговими вогневими засобами в акваторії Чорного моря знищено 2 безекіпажні катери, які прямували у напрямку Кримського півострова. У п'ятницю 16 серпня в тимчасово захопленому російськими окупантами Донецьку пролунали вибухи. Про це повідомляють місцеві телеграм-канали. Зазначається, що сталося кілька прильотів. За даними містян, масштабно полихає ТЦ «Галактика» у прифронтовому Патровському районі міста. За попередньою інформацією, у зоні ризику мікрорайон «Тихий». Йдеться у повідомленні пабліків. А ти що? Задимлення від пожежі накрило кілька кварталів. Хмару чаду стрімко розносить вітер над будинками. За словами місцевих жителів, удар було завдано з артилерії. Щонайменше 2 людей загинули, заявляють оперативні служби підконтрольного Російській Федерації так званого псевдоформування ДНР. За попередніми даними противника, ще 11 постраждали. Ворожий канал «Меж» повідомив, що всередині торгівельного центру було не менше 100 осіб. Саму будівлю полум'я знищило вщент. Однак зверніть увагу, яка сильна детонація. Зазначу, що російські військові неодноразово вели вогонь по позиціях ЗСУ саме з житлового мікрорайону, в якому, зокрема, і розташований ТЦ «Галактика». Речник Української добровольчої армії «Південь» Сергій Брачук переконаний, на об'єкті окупанти замаскували свою техніку і склад БК. А ще там ховався особовий склад Росармії. Зетвоєнкори та рядові прихильники Путіна лютують.
Навіть закликають скинути на Україну ядерну бомбу. Подивіться на цього чоловіка, який взявся просто ні звідки. Горит гора Галактика. Огромное количество людей загорело заживо. Дети, женщины кричат, бьются в истерике, потому что их дети там. Мы сколько могли людей, столько спасли, вытащили. Ну эти ж твари, падла. Владимир Владимирович, давайте, выпускайте закон, этих негодяев плен не брать. И пусть, блин, сгорит пеплом тени люди, дядями, не знаю, каким они пеплом сгорят. Такое творить нельзя. В цивилизованном государстве не должно быть нелюдей. Хто він такий? Персонаж по імені Андрій Лисенка є в базі зрадників батьківщини «Миротворець». Позиціонує себе як волонтер і веде підривну діяльність проти України. Підтверджує тезу про те, що приліт прийшовся по базуванню ворога і відмазки нібито загрози повторного обстрілу не дозволяють оперативним службам підійти до галактики, що горить. А вже ж, бо там шалена детонація. Росіяни насправді не встигають оговтуватися від своїх втрат. Напередодні ввечері 15 серпня в російській Іркутській області загорівся бомбардувальник Ту-22М3. Це що таке? Це що таке? Чи реально? Чи реально самоліт падає? Попередньо спалахнув один із двигунів. На борту було 4 пілоти. Вони відвели літак від житлових будинків села Михайлівка і катапультувалися, пишуть російські ЗМІ. Нині члени екіпажу перебувають у стані середнього ступеня тяжкості. У мережі помітили, що на черговій нараді з Радою безпеки РФ 16 серпня чогось або ж когось не вистачає. Диктатор Путін традиційно зібрав силовиків, аби обговорити нові технічні рішення, що використовуються під час спеціальної військової операції. Але крісло начальника Генштабу Валерія Герасимова виявилося порожнім. Як пише видання The Moscow Times із посиланням на власне джерело, після прориву Збройними силами України кордону на Курщині, в опалу до глави Кремля Герасимов потрапив одним із перших. Нагадаю, саме він із січня 2023 року керує російським угрупованням в Україні. За даними Bloomberg, Герасимов знав про плани Києва, але не став інформувати Путіна. Своєю чергою, так званий президент Росії, ймовірно, замінив Герасимова на Бортнікова як главу контртерористичної операції в Курській області. Те, що трапилося, може негативно позначитися на кар'єрі Герасимова, попереджають неназвані персони, тісно пов'язані із Кремлем. Зауважу, з початку травня поточного року було заарештовано щонайменше 5 генералів, кожному з яких було пред'явлено звинувачення за корупційними статтями. Серед них – начальник головного управління кадрів генерал-лейтенант Юрій Кузніцов, заступник начальника головного управління інноваційного розвитку генерал-майор Владимир Шестеров, колишній командувач 58-ї армії генерал-майор Іван Попов. Щодо останнього, витягу із наказу про дострокове звільнення його із військової служби в запас йдеться наступне. Він поліг у боротьбі із начальником Генштабу Валерієм Герасимовим. У немилість потрапили начальник головного управління зв'язку ЗСРФ Вадим Шамарін, начальник головного управління кадрів Міноборони генерал-лейтенант Юрій Кузніцов, а у квітні у справі про мільярдний хабар був затриманий і заарештований ключовий заступник Шойгу Тимур Іванов. Невже Герасимов в зоні ризику? Напишіть, будь ласка, в коментарях. А поки поговоримо про російського терориста Ігоря Стрєлкова-Гіркіна. Той прямісінько із в'язниці відреагував на прорив України в Курській області. Фрагмент листа, який окупант написав за ґратами, опублікувала в Телеграм його дружина Мирослава Регінська. Далі я зачитаю. Щодо ситуації на фронті, уважно стежу. Уважаю удар українців у Курській області відволікаючим. Слід очікувати другого, головного, в якому вони основні задіють свої решту резервів і авіацію F-16. Найімовірніше у кримському напрямку, написав він. Нагадаю, на початку 2024 року в Росії росіяни засудили до 4 років колонії загального режиму за публічні заклики до екстремізму із використанням інтернету. Він систематично критикував військове керівництво і самого Путіна, звинувачуючи у провалах у війні проти України. А ще Стрєлкова визнали одним із винуватців знищення малазійського Боїнга і загибелі
298 осіб, які перебували на його борту. У Нідерландах його заочно засудили до довічного ув'язнення. Однак на цьому історія з сімейкою не закінчується. Виявилося, що у згаданої зазноби бойовика Регінської родичі живуть в українському місті Торецьк, яке практично нині перебуває на лінії зіткнення. Жінка пише: «Бабусю з дідусем поранило під час обстрілів Торецька. Необхідно було знайти, хто може їх вивезти. Слава Богу, ця історія щасливо закінчилася. Величезна подяка хлопцям, військовим, які їх вивезли. Тепер вони нарешті у безпеці». Кінець цитати. За даними Генштабу ЗСУ, ворог вже атакує біля самого Торецька. Авіація агресора бомбардувала місто. Також окупанти обстріляли Дачне і Нью-Йорк некерованими авіаракетами. Штурми фіксували у Білій горі. На турецькому напрямку кількість ворожих атак з початку доби вже збільшилася до 8. Ворог просунувся біля Піщаного, біля Куп'янська та в Красногорівці, біля Курахового. На Покровському напрямку – найбільша кількість боєзіткнень. Із початку доби окупанти здійснили вже 23 спроби потіснити наших захисників із займаних позицій в районах Воздвиженки, Водяного, Новогродівки, Гродівки, Желанного, Калинівки, Птичого і атакували у бік Зеленого поля. Сили оборони стримують натиск і відбили 17 атак противника, 6 боїв ще тривають. Сили оборони України також зайняли населений пункт Внезапної у Курській області. Про це так само зазначає моніторинговий проект Deep State. Значна площа Курської області Російської Федерації може опинитися в оперативному оточенні Збройних сил України. Це практично весь Глушківський район. Про таке пишуть телеграм-канали у п'ятницю, 16 серпня. Силам оборони вдалося знищити одну із трьох переправ, що з'єднують Курщину з Російською Федерацією. Йдеться про міст через Сейм у Глушково. Частина району тепер відрізана. Зокрема, Тьоткіно, Попово-Лежачі, Волфіно та ще 27 населених пунктів. А ще, за підрахунками ворожих медіа, близько 700 солдатів Росії попередньо опинилися в котлі через підрив. Під роздачу попали і так звані волонтери із самопроголошеної ДНР. При ударі по мосту загинули медик гуманітарної місії молодіжного крила Народного фронту у ДНР в лапках Микола Ковальов і координатор ЗМІ Народного фронту у, знову ж таки, в лапках ДНР, пропагандист Давид Соколов. Заступник керівника НФ у Краснодарському краї Федір Геращенко із осколковими пораненнями та опіками доставили до лікарні. Якщо всі мости будуть знищені, російська логістика в цьому районі може функціонувати лише за допомогою поромів або понтонних мостів. Однак, ймовірно, не всі російські військові зможуть покинути район, де наразі перебуває близько батальйону військ. Такий ризик насувається на окупантів цілком серйозно, оскільки незабаром після новини про підрив першого мосту Росзмі сповістили про удари ще по одній конструкції у селі Зване. Кажуть, і цей міст ризикує піти на дно. Якщо ЗСУ знищать ще одну переправу у Званому, є шанс оточити близько 670 кілометрів квадратних, йдеться у телеграм-каналі країни-агресорки. Військовий оглядач групи «Інформаційний опір» Олександр Коваленко розтлумачив. Цитую: «Для росіян стає все менше і менше зручних логістичних напрямків для не лише постачання свого угруповання, а й загалом підготовки контрудару. У свою чергу, СОУ продовжують демонструвати, що вони максимально ефективно використовують рельєфно-ландшафтні особливості Курської області. Не тільки в питаннях швидкого просування, ускладнення логістики противнику, а й формуючи лінію оборони з урахуванням природних перешкод». Він додав, що питання встановлення у регіоні військових адміністрацій – це питання часу. Глушківський район перетворюється на санітарну зону. З річкою Сейм – це ще плюс 250 квадратних кілометрів. Російська Федерація перебуває у критичній точці виснаження. Україна може перемогти, пише Телеграф. Україна провела наступ на Курську область, що стало несподіванкою як для Росії, так і для міжнародних партнерів України. За тиждень наша держава досягла того, чого Росія досягла за 6 місяців, продемонструвавши різницю між якістю та кількістю. Вторгнення під Курськом допоможе змінити перебіг війни, пише видання. Тим часом на Банковій озвучили головну мету рейду. Радник глави Офісу президента України Михайло Подоляк пояснив британському виданню «Індепендент», що наступ на Курщині потрібен для прискорення початку справедливих переговорів.
пропонує його пряму мову. Нам потрібно завдати значних тактичних поразок Росії, але Україна не зацікавлена в окупації територій, пояснив посадовець. Попри заяви, зокрема, Сполучених Штатів Америки і Великої Британії про те, що Україна не повідомляла їм про наступ у Курській області, Подоляк припустив, що це не так. Україна допускала елемент несподіванки, каже він. А як думаєте ви, які ще сюрпризи готують Збройні Сили України на Курщині? Напишіть, будь ласка, в коментарях.